Одесі стартує новий купальний сезон. На міські пляжі вийшли десятки містян і гостей Південної Пальміри. Цього літа за безпекою відпочивальників слідкуватимуть близько сотні рятувальників і водолазів. Сьогодні в Одесі вони провели спеціальні навчання. Подробиці в сюжеті. За легендою навчань, човен із трьома чоловіками перекинувся у відкритому морі. За кілька хвилин рятувальники на гідроциклах домчали до постраждалих та доставили їх на сушу. Це один із багатьох небезпечних сценаріїв у морі, кажуть працівники рятувально-водолазної служби. Щоб уберегти відпочивальників від імовірної біди, на одеських пляжах чергуватимуть 91 рятувальник. Виставлено 21 пост на цих пляжах, на яких ежедневно с 6 утра до 20 часов вечера ведут беспрерывное наблюдение наши сотрудники. Фахівці постійно спостерігатимуть за людьми зі спеціальних вишок, які встановили на кожному пляжі міста. Кажуть, люди часто ігнорують заборони та плавають за буйки. Все пытаются плыть за волнорезом, где уже нельзя плавать. Получается, отжимной ветер сильный, их начинает уносить. Справиться с ветром невозможно. Большая проблема, когда человек еще переворачивается с матраса, и матрас начинает быстро уносить от него. Вот это самое там, опасное время. Цього року для безпеки людей рятувальники залучають моторні та веслувальні човни, а також гідроскутери і швидкісний катер. У морі працюватимуть водолази. Вони шукатимуть тих, кого не вдалося врятувати торік. Таких випадків було 7. Є норматив, ми збираємося в течение 20 минут, їдемо на виїзд в район предполагаемого місця. Водолазна група уходить і ми займаємося 6, йдемо либо по кругу, ищемо чоловіка, либо зигзагом. Аби нещасних випадків поменшало, прямо на узбережжі фахівці вчать школярів, як поводитися у воді. Це не просто страховка. В случае, если ты являешься пострадавшим и ты находишься в воде, первое самое очевидное, ни в коем случае нельзя паниковать. Потому что в случае паники ты сразу начнешь барахтаться и тонуть. Відпочивальники кажуть, рятувальники на пляжах конче потрібні, хоча поки їх тут бачать нечасто. Сейчас еще не видела, честно говоря. Но может еще сезон не начался хороший. Может позже будут, надеюсь. Следить за отдыхающими, чтобы они не заплывали за буйки, как минимум, особенно дети. В случае необходимости оказать первую помощь и смотреть, чтобы не распивали спиртные напитки и люди в нетрезвом состоянии не ходили в воду. До трагедії у морі найчастіше призводить самовпевненість. Люди нехтують штормами або купаються нетверезими. Тож і рятувальники закликають одеситів і гостей міста не ризикувати власним життям заради нових відчуттів. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти, ICTV.